ще 2 роки тому назад нам була поставлена абсолютно зрозуміла для мене умова, що Сполучені Штати готові поставляти напряму Міністерству оборони зброю. Саме тому я зараз у нас в порядку денному буде закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо здійснення закупівлі продукції робіт. Я офіційно інформую і членів комітету, і журналістів, і всіх українців, що якщо завтра ми знайдемо в собі сили в парламенті прийняти цей закон, то найближчий місяць, перший етап – це 250 мільйонів доларів бюджетної допомоги США, другий етап – це ті закупівлі, які ми будемо вважати за потрібне, ми почнемо реальне постачання самого необхідного. І саме тому я прошу завтра в залі, я надіюсь, що ми зараз знайдемо консенсус, приймемо його до другого читання, там небагато правок, але я прошу, щоб ми завтра його прийняли. Я звертаюся якраз, щоб ми звернулися до всіх депутатів, які зараз балотуються і кандидатують президенти, бути в залі в цей час і проголосувати за цей закон. А особливо, якщо це лідери фракцій, вони обов'язково повинні забезпечити присутність всіх членів фракції під час голосування за цей закон.